Архімандрит Сергій Гай, поважані святарі, консекровані особи, дорогі брати і сестри. На початку цієї святої мши щиро всіх вітаю урочистості в Жодзі. Продовжується вже четвертий день урочистості, зв'язані з стогоддям, об'явленням Божої Матері Фатимської. Я ще раз віншую і Кусташа, и парафию с тем, что эта парафия уже третий день является санктуарием Божьей Матери Фатимской. Я хочу звернуть увагу для ксенза Кусташа, я повинен записать, что первая пилигримка, яка прибыла сюда, это пилигримка всех епископов Минской Могилевской архидиецезии со святарами и с консекрованными особами. Неведомо, здесь такое было, однако может это записать. Какое великое разудение санктуария Божьей Матери, что нам эти бискупы, святари, консекрованные особы пришли сюда, как молиться в этом санктуарии. И дякуем все Богу за это объявление, дякуем за их реализацию, оживление. Бог, дякуючи тому, мы находимся сегодня тут, напевно, как не было оживления той надеи, которую Божья Матерь дала нам 100 років тому. Не було б і тут костьола, не було б костьола в інших місцях, не було б біскупів, не було б стільки святарів. Земля була висушена сонцем духовного атеїзму. Цей духовний чорнобиль пройшовся по нашій землі, як знищить усе. Однак, як фенікс відроджається з попелу, так само і з попелу атеїзму відроджається так само і наша земля. Тому з великою вдячністю Богу і Божьей Матери Фатимской сегодня збираємося тут в опошний день этого симпозиума, присвяченого объявлению Божьей Матери Фатиме 100 років тому. С этими думками розпочнемо эту святую мшу. Перепросим Бога за наши грехи, как мы могли годно скласти на святейшую офиару.